Один загиблий, 21 людина травмована. На Хмельниччині сталася смертельна ДТП за участі рейсової маршрутки. Поднівечені школи. Чи запрацюють 39 навчальних закладів Хмельницької громади, які зазнали пошкоджень через російську агресію у новому навчальному році? Гендерна рівність та патріотизм. Короткометражна стрічка юної режисерки з Хмельницького у фіналі Children Kino Fest. На цьому місці на автошляху Житомир-Чернівці сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутного мікроавтобуса та двох легкових автомобілів. Патрульні, що працюють на місці події, на камеру коментувати відмовились, не на камеру розповіли. Травмованих доставили до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега так коментує сьогоднішню дорожньо-транспортну пригоду. За попередніми даними, 22-річний водій автомобіля Рено виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з легковим автомобілем та мікроавтобусом Volkswagen, який здійснював пасажирське перевезення. На той момент у мікроавтобусі перебувало 20 пасажирів. Усі вони та водій мікроавтобуса травмовані, доставлені до лікарні. До Дунаєвецької багатопрофільної лікарні травмованих у ДТП стали привозити близько 9-ї години ранку, розповідає завідувачка відділення невідкладної екстреної медичної допомоги Оксана Матвієва. Були доставлені в першу чергу важкі пацієнти, які одразу були госпіталізовані, яким почала надаватися в операційних невідкладна допомога. Травми різного ступеня важкості – від закритих черепно-мозгових травм до легких синців всадин. Ще є госпіталізована одна дитина, яка піде на амбулаторне лікування, і є молода особа, яка знаходиться на стаціонарному лікуванні у травматологічному відділенні. Двох травмованих дітей, однорічну та двотижневу, з Дунаївців доставили до Хмельницької обласної дитячої лікарні, розповіла телефоном її директорка Лілія Брухнова. Стан дітей, зі слів завідуючого відділенням інтенсивної терапії та анестезіології Юрчишина Олега Михайловича, задовільний. Той дитини, який рік, зі сторони новонародженого, якому 2 тижні, а також стан задовільний. Приймаються всі необхідні заходи, а саме діагностичні інтервенції, терапевтичні, те, щоб стан дітей покращувався. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП та вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Діана Колесник, Алла Самойленко, Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельниччина. Випускниця 9 класу однієї зі шкіл Хмельницького Вікторія Потапчук розповідає, до ракетного удару Росії у цьому класі вона навчалася. Разом із однокласниками готувалися до випускного, який в цих стінах для них так і не відбувся. Мав бути в актовому залі танець випускний, останній вальс. Ми готували відео з нашими всіма моментами. Зрозуміти, що буквально вчора всі ще жили в цій школі, а сьогодні вона вже повністю розбита, то було дуже шкода. Класна керівниця Наталя Лянскорунська говорить, випускникам документи про освіту видавали на ганку, бо актовий зал також пошкодило. Мали бути інші спогади. 9 клас, ми готувалися діти до випускного вечора, до останнього дзвоника. Не було такої урочистої миті щемливої, яку хотілося в 9 класі, щоб діти мали. Директорка школи Жанна Демиденко розповідає, після ракетного удару Росії 13 травня діти навчалися 2 тижні дистанційно. В приміщенні школи не було останнього дзвоника, бо школа отримала пошкодження ударною хвилею. Було пошкоджено 55 вікон, 10 склопакетів, 23 дверей. Пошкоджилась і підлога, пошкоджились і стільці в актовій залі. І асфальт, ви бачите, біля школи, фасад школи також плитка облітає. 39 навчальних закладів Хмельницької громади отримали пошкодження внаслідок ракетних ударів Росії протягом повномасштабного вторгнення. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, ці заклади запрацюють з початку навчального року. Одну зі шкіл, яка отримала найбільші пошкодження, також планують відремонтувати до цього часу. Першочергово після ракетного обстрілу з міського бюджету було виділено близько 1,3 мільйонів на відновлення повністю вікон, тому що майже всі вікна були пошкоджені.
Також виділено більше 3 мільйонів на відновлення, усунення тих всіх аварійностей даху. Також виділені кошти більше 300 тисяч на внутрішні ремонтні роботи. Директорка цієї школи Жанна Демиденко розповідає, нові двері та вікна у кабінетах вже встановили. Зараз ремонтують стіни, заробляють тріщини. Школа може відновити навчання з вересня. Деякі ушкодження від удару ліквідовуватимуть довше. Мама двох школярів Олена Дубчак говорить, діти хочуть почати навчання у відремонтованій школі. Ми живемо поруч, діти бачать, в якому стані школа. Дуже шкода їм, що вона таких руйнувань зазнала. За словами Ольги Кшановської, для ремонту деяких навчальних закладів залучатимуть кошти благодійних фондів. Також візьмуть гроші з міського бюджету. В першому уточненні бюджету на пошкоджені заклади виділено більше 5 мільйонів гривень. І зараз ми теж очікуємо уточнення бюджету. Теж закладений великий ресурс фінансів на освіту. Сюди входять і поточні ремонти, і капітальні ремонти, і будівництво укриттів. Як розповіла Жанна Демиденко, експерти порахували, що для ремонту, зокрема, фасаду школи, даху та відновлення асфальту потрібно більше 42 мільйонів гривень. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Більше 30 військових та цивільних, котрі тепер служать в українському війську, закінчили перші навчання проєкту «Навчально-тренувальний центр підготовки пілотів БПЛА», розповідає його керівник Михайло Чайковський. В широкій коаліції з добровольців формування «Афган», звідки наші інструктора, з військовою частиною ССО, не буду називати, в нашому місті, ну і міська влада, ми змогли цей проєкт зрухнути, розпочати його, успішно завершити основну частину. 33 військовослужбовці, скажімо так, різних силових структур навчені, навіть серед них 6 були цивільні, які зараз вже служать в одному з підрозділів. За його словами, цей навчальний безпілотник коштує понад 170 тисяч гривень, які виграли в конкурсі громадських ініціатив Хмельницької міської ради. До них додали 30 тисяч з благодійного фонду «Добробут Поділля 21 століття». Одного безпілотника подарував народний депутат. Із такою технікою розпочали навчання операторів дронів. Вивчали технічні характеристики безпілотників, виконували навчальні вправи, скиди, маскування та інші супутні предмети. Каже, і сам особисто навчався на курсах. Важкувато було спочатку. Але практика і зацікавленість далася в знаки, особливо зацікавленість. Я так бачу навіть по тих, хто приходить. Спочатку ні-ні-ні, це складно, а коли попробував руки – все. За його словами, навчання планують продовжувати. Це навчання на часі, воно буде розвиватися. Нам треба створити в Україні таку систему, яка б змогла навчати людей новітнім технологіям. Адже сусіда ми не позбудемося. У нас концепція – вигнати його за межі. Ну, за межі виженемо, а далі що? Жити треба, тому треба володіти технікою. Другий рік служить у Нацгвардії на посаді снайпера 21-річний Артур Пашута. Розповідає, народився у селищі Гарбузин Чернігівської області. Після навчання у школі закінчив Чернігівський професійний ліцей. Повномасштабне вторгнення зустрів на охороні Харківського аеропорту. Був день в березні, число десь 12. Дивлюся в оптику і наблюдаю таку картину, те, що стоїть якась людина на новострої. Ну, дистанція плюс-мінус 600 метрів. Я беру поправку і роблю перший свій постріл. В нього було дані артнаводки, артилерії, український паспорт, російський паспорт. Ось, і тоді я не міг повірити, що перший раз убив вже людину. Артур каже, місяць по тому хлопцями захопили у росіян повністю справний танк Т-72 з повним боєкомплектом. І дивимося, стоїть танк. Типу, біля його нема нікого взагалі. Хлопці зачистили бліндаж, ми з ним в танк. Він каже, спокійно, спокійно, все буде, включаєш то-то, топливо, масляні насоси, акумулятори, тому подібне. Заводиш і поїхали. Хлопці на броню і приїхали до Харкова. Навесні 2022 року, розповідає Артур, їх військову частину перекинуло під державний кордон поблизу населеного пункту Дергач. Харківської області. В один день 3 машини града по нас насипали, виїхав танк, працював і ще мінометом накидали по нам. Я підняв коптер на наступний день і полетів дивитися, де їхні боєкомплекти знаходяться, де особовий склад їхній знаходиться. Коректував їхній вогонь, скажімо так. Ось, і мінус 2 склади за ніч, плюс там около 10-20 особового складу. 1 січня виїхали до Бахмуту, каже Артур. Там застряли ворожого снайпера. Це ранок.
каже, що активізувався їхній типу снайпер, треба його зняти. Хлопці почали його кошмарити, типу стріляти в його сторону. Він зробив тільки один лише постріл, але не попав по військовослужбовцю. І я зробив контрольний постріл і вбив його. Артур розповідає, пораненим самостійно пройшов 400 метрів. Вийшли на позицію, в них був бій. Ми приєдналися до бою, ми заходимо за здання тільки, і просто ззаді в мене прилітає 80-та міна. Я спочатку не відчув, що в мене і ноги в осколках, і руки, типу рука. Я відчув спочатку, що руку, що воно дуже сильно вдарило в руку, тому що рука була в мене ззаду. Нам ще йти було метрів 300-400. Я розумію, що якщо ми зараз тут зупинимося, якщо буде коптер противника літати, то з нас вже точно прилетить, і ми вже всі будемо 200. Видалили лише один уламок, розповідає Артур Пашута. Усі інші ще в тілі. Залишилося осколків ще в руці десь 5 штук, в нозі одна, і в лівий, і в правий по одній. Ось. За словами Артура Пашути, після одужання планує виїхати за кордон на навчання для вдосконалення снайперської справи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Мрія, що стала реальністю, таку назву має короткометражний фільм хмельничанки Каміли Лаврентьєвої, який потрапив у фінал кінофестивалю для дітей і підлітків «Children Кінофест». Її робота з-поміж сотні учасників увійшла у двадцятку фіналістів. Семихвилинна дитяча стрічка підняла теми гендерної рівності та патріотизму, каже режисерка. Наразі тема гендерна рівність та патріотизм є дуже актуальною в цей час. Під час воєнного конфлікту потрібно підтримувати один одного і вірити в нашу перемогу. В нашому сюжеті є четверо героїв. Ми з дівчатами троє добровольців, які хочемо вступити в армію, і хочемо показати, на що ми здатні. Заходьте. Ви хотіли узнати військовий, чи я вас вільнюся? Ха-ха, ви, напевно, переплутали кабінет. Кабінет медсестер праворуч. У фільмі знялися однокласники. Солдаток-добровольців зіграли Стефанія Сумнєвіч, Регіна Сірока та сама Каміла. У ролі військового командира-підполковника Тимур Янович. До речі, саме хлопець запропонував тему гендерної рівності, говорить режисерка. Ми знімали на мій телефон. Якщо ми з дівчатами говоримо до командира, то командир знімає нас. Якщо командир говорить, то ми з дівчатами, хтось з нас знімає його. Тобто операторами були всі. Монтував Янович Тимур. За сценарієм, аби довести полковнику свою боєздатність, розповідає Стефанія, дівчата виконували різні завдання. Дівчата можуть бути сильними, на рівні з хлопцями можуть бути, змагатися. Ми спочатку пішли бігати на площі, потім ми в парку зустрілися, пішли на Альпінпарк, щоб теж пройти. Регіна пішла на випробувач вестибулярного апарату, а ми з Камілою пішли стріляти з лука спочатку, а потім в лазертазі. Ми показували підполковнику свою боєздатність, і в кінці кінців він нас прийняв до армії. Відзняти власний фільм та взяти участь у фестивалі запропонувала мама Каміли. Дочка загорілася цією ідеєю, говорить мама. Цей фестиваль – це знайомство з новим колективом, з новим взагалі світом і з можливостями. Да, я теж Камілі казала, хто знає, можливо, це твоє майбутнє. Спробувати себе в цих зйомках – це одне, а коли ти побачила результат і побачиш цю всю атмосферу, подивишся, що це таке взагалі зйомка кіно. Юні кінематографісти навчаються у Хмельницькому ліцеї номер 17, відвідують секцію стрільби з лука при Палаці творчості дітей та юнацтва. Каміла каже, переможців дитячого конкурсу «Children Кінофест» буде оголошено 9 липня. Я ще їду в Київ 8-го, я дивлюся всі фільми фіналістів в Києві разом зі всіма фіналістами. І будуть 9-го казати переможця. Я вірю в нашу перемогу. Взагалі, я за всіх боліваю, щоб всі перемогли. Солдати, у мене для вас є хороші новини. Які? Російсько-українська війна закінчилась. Наталія Поляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.